хтось метнув неминучу стрілу. Захиталось струнке опоріння, і негаданий креслячий лук під ногами тікає каміння. Заступило веселкою зір, чисті барви на диво веселі. Замість неба і міста, і гір небувалі пливуть акварелі. Ти, що мечеш всі стріли, один, тільки ласка, стріла твоя злотна. Замість жаху бездонних глибин дать уздріти барвисті полотна.